не відступає. І під поріг в Сумській області вже перевищено. На Сумщині 7-ма смерть від ускладнень вірусу. Дитяча жорстокість. За кожен свій вчинок вони несуть відповідальність. Чому підлітки беруть до рук зброю? Авто для АТО. Деякі машини нам передають безкоштовно, люди передавали, деякі ми купляємо за невеликі гроші. Програмі допомоги військовим виповнюється рік. Вітаю глядачів телеканалу ЮА Суми. У студії працює Анна Книж. До вашої уваги новини четверга, 21 січня. На Сумщині зафіксували 7-му смерть, спричинену ускладненнями від грипу. Учора в Лебединському районі померла 38-річна жінка. Яка ж взагалі ситуація з захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції зараз? Дивіться далі. І під поріг в Сумській області вже перевищено. Офіційне його підтвердження буде завтра в п'ятницю о 10-й годині. Проте по кількості хворих, які звернулися до закладів охорони здоров'я області, ми сьогодні вже бачимо, що і під поріг перевищений. Тим, хто вже підхопив вірус, лікарі нагадують звертатися до медзакладу після перших симптомів, потім лікуватися вдома, щоб не нашкодити собі і не наражати на небезпеку оточуючих, і не забувати про профілактику. Мить руки – это без комментариев, поскольку до 50% случаев заболевание развивается не только именно воздушно-капельным путем, при контакте непосредственно с больными, но и также заносом инфекции в себе организм с грязными руками. Кроме этого, необходимо избегать мест массового скопления людей. Если есть возможность пройтись пешком, то лучше не пользоваться общественным транспортом. Сумчани ж про методи запобігання хворобі думають так. П'ємо чай на травах, і бабця в нас збирає якби лікарняні всі ці трави, і вона з Західної України приїхала до нас в гості, то привезла нам трошечки журавлини. Так ми журавлина, мід, зарядка. Гарячі пітьо, там іще, а що іще, і, в общем, все, лимончики. П'ю калину, малину, чаї. Ну, таблетки зрідка, все. Чай з маліною, лимон, гарчичники іноді. Вот. Ну, в принципі, і все. А лук дуже часто їм, чеснок. Показую. У мене імунітет, як я не знаю у кого. Щодо підсилень лікарень медичними препаратами, за словами Сергія Бутенка, наразі шукають додаткові гроші. Щойно я повернувся з роботи постійної профільної комісії обласної ради, де ми розглядали зміни до бюджету, які будуть на другому пленарному засіданні другої сесії розглядатися, то хочу сказати, що виділено додатково майже 3 мільйони гривень на обласні заклади – це обласна інфекційна лікарня, це обласна дитяча лікарня, обласна лікарня і екстрена медична допомога. Це в основному будуть медикаменти, які вкрай необхідно для саме лікування ускладнень ГРВІ та грипу. Також хочу зазначити, що виділено 320 тисяч додатково теж на ці заклади на придбання опромінювачів, пульсоксиметрів та кисневих концентраторів. Ще близько 300 тисяч гривень з обласного бюджету виділять для лікарень Буринщини, де під поріг перевищено в 5 разів. Анна Книж, Сергій Мілевський, на часі новини. Сумам слід готуватися до зниження температури. Його синоптики прогнозують вже завтра. Впродовж наступних 3 діб повітря охолоне до мінус 25 вночі та 21 градусу морозу в день. При цьому опади поменшають. Не впорався з керуванням. Така попередня версія ДТП, в якій поблизу села Штепівка вчора перекинулася вантажівка. Нагадаю, аварія сталася на трасі Київ-Суми-Юнаківка, унаслідок чого рух габаритного транспорту був тимчасово перекритий. Переді мені йшов автопоїзд. По спуску вниз до моста водитель почав розшатувати машину. Ну, от, короче, тягачом он дрался, отбойники, потом его понесло, начало выносить, прицеп раскачался, его положило на бок. За інформацією Нацполіції Сумщини, за кермом був 49-річний водій. Він отримав тілесні ушкодження і доставлений до лікарні. Рятувальники ж, які прибули на місце ДТП, до 3-ї години ночі працювали над тим, щоб розблокувати шлях.
Зупинилася поправити лінзу, а потрапила під колеса сміттєвоза. Стали відомі подробиці ДТП, яка сталася 3 дні тому біля сміттєвого майданчика на вулиці Прокоф'єва. За життя жінки, на яку наїхала сміттєприбиральна машина, лікарі продовжують боротися до сьогодні. Наразі їй ампутували частину ноги. Було встановлено, що кінцівка з рівня середньої третини стегна не життєздатна. І з цієї причини, для того, щоб зберегти життя хворої, саму хвору, була зроблена операція по ампутації кінцівки в середній третині стегна. Це не типовий випадок, тут збіг обставин, хурделиця, великий сніг, іде жінка. Появилися проблеми у неї із зором, вона зупинилася, щоб поправити лінзи. В цей час вона, мабуть, не зовсім орієнтувалася. За інформацією лікаря, жінці 35 років, вона заміжня, дітей немає. Того ранку прямувала на роботу. А в Охтирському районі під колесами автівки пішохід загинув. ДТП трапилося на одній з вулиць села Піски. Близько 6-ї вечора там легковик наїхав на чоловіка 37 років. Від отриманих травм пішохід помер на місці. Водія, що зник із місця пригоди, та його авто знайшли. Триває слідство. Торік підлітки області стали учасниками 500 кримінальних історій, з них практично у кожній другій, як сторона, що проявила агресію. Чому підлітки беруть до рук зброю? Звідки росте дитяча жорстокість? Відповіді сьогодні шукали в Сумському прес-клубі. Торік, 5 квітня, 11-річна дівчина вбила бабусю. Через матір не хотіла йти додому і попросилася до сусідів. Старенька жінка вмовила повернутися. Що було далі, розповідає внук убитої. 2-3 рази вона ударила палкою бабушку. Бабушка потеряла сознання. Вона потім взяла кухонний нож, перерізала в ногі артерію, закрила двір і вийшла із дому. Через 40-50 хвилин вона підійшла до мого отця і сказала: «Ідіть, вашій мамі плохо. Вона впала, я її не можу підняти». Мій отець туди пішов і побачив лужа крові. І бабушка вже не дихала. Ще одне вбивство минулого року скоїв неповнолітній 10 травня у Сумах. Тоді одного з дорослих чоловіків, із якими не порозумілися підлітки, зарізали. Одного з хлопців запитали за татуювання, що знаходилося на нозі. У результаті цього виник конфлікт. Ну, і ініціатором, яким сталося, потерпілі. Мій син, в силі свого малолітства чи нерозуміння ситуації, витяг ніж, невеличкий складальний ножик, і наніс двом людям тілечну скожу. Одному легке, а одному критичне. На тепер слідства по цих двох справах завершені. Обидва неповнолітніх підсудних чекають на вирок суду. Чому ж так чинять? Олена Балинська каже, діти мало поінформовані про наслідки. Повинні діти розвиватися інтелектуально, розуміти, що за кожен свій вчинок вони несуть відповідальність повну, в повному обсязі, в тому числі і кримінальну. І тому батьки повинні вдома постійно дітям наголошувати на те, що хоч ти є особистість, хоч ми в тебе є, хоч ми тебе підтримуємо, але всі твої вчинки – це твоя відповідальність. Загалом же злочинів за участі неповнолітніх торік на Сумщині нарахували 373. Здебільшого це дрібні крадіжки. Друге місце посідають злочини середньої тяжкості, тобто такі, за які дають не більше 5 років. Далі пов'язані з наркотиками та хуліганства. Сталося також 4 вбивства і 2 розбійних напади за участю неповнолітніх. Ірина Касьяненко, Олександр Гордус. На часі новини. Справу голови Липоводолинської РДА передали до суду. Його звинувачують в отриманні хабара в сумі 700 тисяч гривень за сприяння в отриманні дозволу на проведення земельних робіт, зокрема викопування техніки часів Другої світової війни. Справу веде Генпрокуратура України. Нагадаю, затримали посадовця у серпні минулого року в момент отримання грошей. Нині він перебуває під вартою. Рік програмі «Авто для АТО». За цей час власноруч і за кошти небайдужих волонтери відремонтували та доправили до зони бойових дій 18 машин. Про початок роботи та сьогодення – далі в сюжеті.
Рік тому свою роботу вони розпочинали вдвох. Сьогодні допомагати ладнати машини приєднуються десятки. Олександр Такол каже, бо забезпечення колесами бійців на передовій є проблемою. Зараз солдати більш-менш забезпечені, накормлені, одягнені, але засобів пересування, мобільності їм не вистачає. На КАМАЗах, на Уралах особливо не поїздиш, особливо для підрозділів, які потребують мобільність. Автівки, які ремонтують волонтери, здебільшого подаровані. Допомагають також сумчани грішми та запчастинами. Деякі машини нам передають безкоштовно, люди передавали, деякі ми купляємо за невеликі гроші. Викупляємо, було там і за 6 тисяч, за 12, там і за 18 тисяч. І ремонтуємо, бо будь-яка машина, в якому стані вона не була, там навіть вона доїхала сюди до гаража, вона потребує капітального ремонту. Дмитро в майстерні з першого дня. Крім того, що ладнає машини, найчастіше сам їх і доправляє на передову. Деякі поїздки найбільше запам'яталися. В Маріуполь відганяли УАЗ-452. Це мій був найдовший пробіг на цьому фургоні. Це було, звісно, жара невиносима. Їхати по трасі, звісно, було тяжело. Пряма длинна дорога – це не його стихія. Саме душевною була передача в батальйон ДУК. Було видно, що вони і нуждались, і що їм подобається, то, що їм оказують допомогу. Вони були довольні машиною і нами. Торік наприкінці липня одну з машин волонтерів пошкодили та розкорочили невідомі. Весь цей час автівка стояла, чекала своєї черги. Зараз на сході в ній є потреба. Над ним почали працювати там десь 15-х числах декабря, от його загнали в бокс і почали працювати. Взагалі планувалося його під Новий рік зробити, ну так сложились обставини, що не встигли. Ну зараз стараємося вже в кратчайше время, він по агрегатно вже майже весь готовий, залишилось тільки двигатель дособирати. Євген Перестенко, Сергій Сурков, на часі новини. Допомогти волонтерам можна, зателефонувавши за номером на екрані. Дмитро Зінченко розповість, у чому саме вони мають потребу. Внески можна перерахувати й ось за цими реквізитами. Для приватних осіб – банківська картка Олександра Такола, керівника громадського фонду «Суми». Для юридичних – подаємо рахунок. І це все, що ми встигаємо вам сьогодні розповісти. Залишайтеся з нашим телеканалом і вдалого вам вечора.